Гуманітарну допомогу у Дніпропетровську поранених кіборгів рятують. Росія – країна-агресор. А ще скільки коштує тепле місце в Державтоінспекції? Ми знаємо усе про новини в Україні та світі. Далі найголовніші з них. Я Микола Сирокваш. Дякую, що обрали канал ТВАЙ. Надважливе рішення щодо України ухвалили сьогодні у Страсбурзі. Там прийняли резолюцію щодо ситуації на Донбасі. Серед основних пунктів документу – вимога звільнити українських військовополонених. У тому числі Надію Савченко. Росію також закликають не підтримувати сепаратистів і вплинути на них для виконання Мінських угод. Детальніше про резолюцію глядачам ТВАЙ розповів делегат в Пар'є від України народний депутат Борислав Береза. Він заявив, що справжня дипломатична битва в Європі розпочнеться завтра. Там будуть вирішувати, чи надавати російській делегації в Пар'є право голосу. Из 30 поправок резолюции ПАСЕ по России все поправки нашей делегации приняты. Мы внесли в резолюцию все. И Надю Савченко, и нам удалось внести это. И фальшивые гумконвои, запрет по ним, чтобы они заходили сюда. И финансирование сепаратистов, преследование крымско-татарского народа, оккупацию Крыма, ну и все остальное. Все решения, это предварительное решение резолюции, которая должна была выпустить ПАСЕ перед завтрашним решением по делегации Российской Федерации. Чергове звернення до Кремля пролунало і в ОБСЄ. Голова асамблеї цієї організації закликав Росію закрити кордон з Україною. Мета цього кроку – зупинити потік зброї і бійців на Донбас. Зокрема, добровольці в ОБСЄ відзначають, сучасне озброєння, яке використовують сепаратисти в Україні, не могло з'явитися з повітря. У заяві йдеться, закриття кордону може стати основною формою гуманітарної допомоги Україні. Безпрецедентне рішення сьогодні ухвалили і українські депутати. Про це ми будемо говорити у другій частині випуску. Дочекайтесь обов'язково. А зараз про події в зоні АТО. Бойовики не полишають спроб захопити стратегічну позицію українських військових Дебальцеве. Упродовж дня терористи обстрілювали цей напрям із градів, мінометів та артилерії. Найбільше дісталося Нікішиному, Троїцькому, Рідкодубу і Санжарівці. Обстріляли бойовики з танків і опорний пункт Збройних сил. На щастя, загиблих немає. У Міноборони звітують, за останні 5 днів вдалося знешкодити близько 600 бойовиків і російських військових. Українські бійці знищили 4 гелікоптери Мі-24 і 6 літаків терористів, серед яких кілька Анів та Яків. Терористи не припиняють вбивати мирних громадян України. Близько 15:00 в населеному пункті Світлодарськ, що на Донеччині, бойовики незаконних збройних формувань здійснили черговий терористичний акт. З реактивних систем залпового вогню «Град» вони обстріляли міську лікарню. Щонайменше одна людина загинула. В Дебальцево вогню з «Градів» бандити піддали залізничний вокзал. Наші військові не втрачають бойового духу та стійко утримують свої позиції. Противник несе втрати в живій силі та техніці. Так, 26-27 січня знищено 68 бойовиків, понад 200 поранено. Також знищено 5 танків, 8 бойових броньованих машин, 3 реактивних систем залпового вогню «Град» та 4 міномети. Від продуктових наборів і ліків до спальників і газових плит. Перепрошую, український Червоний Хрест надав допомогу кожному третьому переселенцю з Донбасу і Криму. А всього їх в Україні 942 тисячі, принаймні за підрахунками Міністерства соціальної політики. З якими труднощами стикаються волонтери, дізнавався Сергій Зленко. Тарас Лугінов – командир загону першої допомоги Червоного Хреста. Чоловік неодноразово супроводжував гуманітарні вантажі до зони антитерористичної операції. За словами Тараса, перші хвилини після обстрілу Маріуполя представники Червоного Хреста розпочали допомагати постраждалим. Продукти харчування, ковдри та печі. Під вогонь в Маріуполі потрапило житло їхнього колеги Валерія Мартинова. Один із наших колег, у нього нету стекол в домі. От, зараз він переїхав жити собі в підвал. Сейчас мы именно для отряда готовим груз, чтобы усилить потенциал отряда. Потому что они и все НЗ потратили, которое у них есть, и их надо поддержать и снаряжением, и морально. Водночас волонтери з Українського Червоного Хреста посварилися зі своїми московськими колегами. Ті неодноразово схвалювали відправку так званого гуманітарного конвою з Росії на окуповані території Донбасу. Втім, жодна міжнародна структура такі дії не визнала правомірними. Тобто, якби йшов все по правилам, російська сторона повинна була передати вантаж російському Червоному Хресту. Російський Червоний Хрест звертається до нас, як це прийнято міжнародною практикою. Ми його приймаємо відповідно до цього. І все відбувається так, як потрібно. Вибрав інший шлях.
шлях, який ви знаєте, через непідконтрольні території наші. Після запровадження Києвом пропускного режиму в зону АТО працювати гуманітарним місіям стало значно складніше. В управлінні Верховного комісара ООН у справах біженців вже висловили стурбованість. Ці незручності стали проблемою насамперед для тих, хто отримує гумвантаж. Це 2-3 грузовики були затримані на лінії контактної. Но ми зараз ведемо переговори з правительством, щоб не було проблем. Ну, поки уже еще можем пересекать линию без проблем. Но нам очень волнуется, что люди не могут легче пересекать. Это очень волнуется. Чи призведе запровадження у Донбасі режиму надзвичайної ситуації до масової евакуації людей та як вплине на гуманітарну обстановку в регіоні, ніхто з представників Червоного Хреста прогнозувати не береться. Сергій Зеленко, Олексій Ідрісов, ТВАЙ. Щоб залишитися в ДАІ, після запланованої реформи потрібно дати 2000 доларів хабаря. Принаймні про це заявляє старший сержант міліції Борис Бояркін. Відеорозмову з міліціянтом у мережі розмістив житомирський активіст дорожнього контролю Дмитро Кравчук. Окрім хабарів, інспектор розкрив і деякі корупційні схеми. За його словами, щодня даїшник повинен здавати своєму начальникові від 200 до 400 гривень, а хто стоїть на стаціонарних постах – значно більше. Якщо ж до кінця зміни міліціонер не приносить визначеної суми, його відправляють працювати на штрафмайданчик. Зараз йде реформа ГАІ. Да? Обращаюсь к вам всім, да, хто буде смотреть. Кто в надежде, что вы поменяете эту систему, да? Чего вас огорчить? Вы, как вас знаю, вы пообещали, вы дойдете до нового замминистра, да? Да. Я надеюсь на эту женщину, да, на замминистра, которая увидит этот ролик и проанализирует все, что нами сказано, да? Так что в Житомирской области 2000 долларов. Зараз під реформу остався. Водночас в управлінні Державтоінспекції України в Житомирській області інформацію спростовують. Кажуть, оприлюднена Бояркіним інформація, ймовірно, спровокована образою на звільнення з органів внутрішніх справ. Адже у відомстві запевняють, показаного на відео чоловіка звільнили торік у грудні за багаторазові грубі порушення службової дисципліни. Інформацію, оприлюднену колишнім інспектором ДАІ, перевірятиме комісія МВС. До її складу включать представників Департаменту внутрішньої безпеки, інспекції з особового складу та Департаменту ДАІ. Для проведення перевірки комісія виїде до Житомира. Уже у червні цього року в Україні запрацює перший патруль нової поліції, запевнили у Міністерстві внутрішніх справ. Урядовці зізнаються, такого ажіотажу при наборі кандидатів не чекали. Хто і чому прагне піти у патрульну поліцію та який реальний стан реформи структури, дізнавалася Олена Опанасенко. Хтось на папері, хтось інтернетом. Загалом з усієї України вже 17 тисяч осіб подали анкети кандидатів на посади патрульних поліцейських. Майже 40% із них – жінки. Це здивувало навіть заступницю глави МВС Екус Гуладзе, котра, утім, повторює, вимоги до усіх аплікантів однакові. Вік до 35 років, знання державної мови, водійські права, добра фізична форма та прагнення до якісних змін. Я великий патріот своєї країни. Я зроблю все, що від мене залежить, щоб внести якийсь великий внесок для розвитку нашої держави, щоб підняти нашу країну з колін. Хочеться щось змінювати в нашій країні. І треба починати з себе. Не чекати, коли щось хтось зробить, а самому діяти. Розбій оцей, щоб припинився. Ну, хочеться до Європи, одним словом. Першу в Україні Київську патрульну службу, що замінить ДАІ та ППС, планують запустити у червні. До того часу усі кандидати мають пройти тестування, медогляд, навчання, під час якого будуть отримувати стипендії. І лише тих, хто пройде профпідготовку та успішно складе іспити, урядовці допустять до патрулювання столичних вулиць. Із новими службовими автівками, котрі надала Японія за умовами Кіотського протоколу, а також із підвищеними зарплатами. Нам удалось уже бюджет этого года внести внушительное повышение зарплат, и зарплата будет от 6 до 8 тысяч гривен для патрульных полицейских. Милиция должна перестать быть карательным органом.
Милиция должна быть сервисом для безопасности, обеспечения комфорта проживания в столиці України. З усіх кандидатів до штату патрульної поліції відберуть лише 2000 осіб, та решту внесуть до резерву. Тож участь у конкурсі безпрограшна, наголошують у міністерстві. Працівників розформованих структур планують звільняти поступово. Ми будемо використовувати це час, з однієї сторони, щоб набирати і навчати нових поліцейських, з іншої сторони, щоб дуже осторожно планувати, який пакет соціально-компенсаційний ми можемо пропонувати сотрудникам, которые не попадут в новую полицию. Другу фазу реформи в МВС розпочнуть наступного року зі створення Київської муніципальної поліції. Наступним містом великих змін буде Одеса. Олена Опанасенко, Віталій Колот, ТВАЙ. Безпрецедентне рішення українського парламенту. Депутати нарешті офіційно визнали Росію державою-агресором. Зробити те саме просять і міжнародні організації. У документі Рада закликає світ визнати факт неприхованої агресії Кремля проти України та окупацію частини території нашої держави. Також нардепи чекають від міжнародної спільноти військової та гуманітарної допомоги. Про вольові рішення на позачерговому засіданні Ради знає Ксенія Веркалець. Україна визнала Росію країною-агресором офіційно. Верховна Рада підтримала відповідну постанову звернення до міжнародної спільноти. За проголосував 271 народний депутат. У тексті чорним по білому про всі злочини Кремля. Верховна Рада України визнає Російську Федерацію державою-агресором та закликає міжнародних партнерів України. Та закликає міжнародних партнерів України не допустити безкарності винних за злочини проти людяності, вчинені від початку російської агресії проти України. Російські спецслужби займаються пропагандою та диверсіями проти України. Ілюзій щодо стабілізації ситуації на Буремному Сході більше немає, заявляють у Народному фронті. Російська пропаганда, російські спецслужби для розхитування нашого суспільства ведуть цілу пропагандистську диверсійну роботу. Ціль цієї роботи – посіяти паніку, посіяти зневіру нас в нас самих. Політика умиротворення агресора завжди є програшною. Не можна агресору давати палець у рота, бо він відкусе руку і забере все. У пропрезидентській фракції, щоб не бути голослівними, на додачу показують, як російські солдати перетворюються на ополченців терористичних угрупувань. Як із російського військовослужбовця Нікола Сергієва з Дагестана, військовий білет Російської Федерації, елементарно, легко як балалайка, роблять ополченця ДНР Сергієва із Дагестана. Тільки це тепер вже військовий білет ДНР. Саме таким документами, які ми забираємо у полонених під час військових дій, організовується так звана громадянська війна, так званий легіон НАТО та інші побрехеньки, які розповсюджує Путін і його сателіти. У самопомочі закликають партнерів по коаліції не просто визнати Росію агресором, а й виконувати раніше ухвалені закони, зокрема щодо санкцій проти РФ. Ми ще в серпні місяці прийняли закон, не ми, попередня влада, яка різниця, ми, 1644 про санкції, де повністю забороняли торговельну активність з Російською Федерацією. Ми не спроможні виконувати власних законів. Своїм зверненням парламент закликає світ посилити санкції проти Москви, а ще виключити Росію з Ради безпеки ООН, аби розблокувати рішення щодо Донбасу. Ухвалений документ може вплинути і на рішення ПАРЄ щодо зняття санкцій з російської делегації, упевнені нардепи. Ми перший раз приймаємо рішення про те, що базуючися на резолюції 3314 Генеральної асамблеї, яка була прийнята ще в 1974 році, ми в міжнародному праві визнаємо Росію країною-агресором, тому що вона відповідає 4 з 7 пунктів, які визначають, хто є державою-агресором згідно цієї резолюції. Крім того, парламент зробив перший крок до визнання ЛНР та ДНР терористичними організаціями. Відповідний закон підтримали у першому читанні і відправили на доопрацювання. Найбільше сперечались, хто саме має оголошувати організацію терористичною. У першому варіанті передбачали, що у кризовій ситуації це рішення прийматиме РНБО. Далі його вводитиме в дію президент. Однак депутати внесли поправку, залишивши останнє слово за парламентом. Кримінальний кодекс України встановлює відповідальність за створення терористичної групи чи терористичної організації. Однак наразі потребує вдосконалення
механізм саме визнання організацій терористичними. Це нам буде дуже потрібно для того, щоб у всьому світі потім відловлювати терористів, робити їх персонами нон-грата, так як це робиться державами Ізраїлем в відношенні там Хезболи та інших організацій, так як це робить Сполучені Штати Америки та весь цивілізований світ по відношенню до Аль-Каїди. Ще рада дозволила повертати на службу люстрованих військових і силовиків за умови, що поновлені на посаді заради забезпечення обороноздатності держави. Цей проект розроблено з метою уникнення ситуації, коли звільнені фахові генерали, та які були звільнені, та збереження того кадрового потенціалу, який необхідний нам для саме керування, стратегічного керування нашими військами. У самопомочі лише за поіменне повернення лише тих, хто має повагу у військових колах. Повертати виключно тих генералів, які мають відношення до оборони країни, які мають визнання з боку своїх товаришів і які пройдуть наш комітет з оборони. Кандидатури будуть вносити чільник МВС, міністр оборони та голова СБУ. От повертатиме погони виключно президент, як верховний головнокомандувач. Ксенія Веркалець, Антон Квітень, ТВАЙ. У Москві гостро відреагували на визнання Росії країною-агресором. Спікер Держдуми Сергій Нарышкін назвав це маячнею. При цьому заявив, що нібито любить Україну і український народ. В МЗС Росії рішення Верховної Ради назвали безвідповідальним. А російський сенатор від анексованого Криму заявив, що Росію він вважає творцем української державності. Натомість агресором – саме Україну. Бути чи не бути воєнному стану – така дилема знову постала після загострення конфлікту на Донбасі. Утім, якщо в парламенті ще точаться суперечки з цього приводу, то в уряді вже визначилися і запровадили більш ліберальну альтернативу – режим надзвичайної ситуації на Донбасі. Що це означає для тамтешніх жителів, спробували з'ясувати наші журналісти. Після розстрілу тролейбуса з мирними жителями у Донецьку та 30 смертей у Маріуполі українці знову заговорили про необхідність введення воєнного стану. Людям страшно, люди не розуміють, що буде далі, як будуть розвиватися події. І таким чином, ну, це воєнний стан, це слова такі, ніби магічні слова, які людей заспокоюють. Це просто знімає стрес. Вони думають, що цей воєнний стан введуть, і все заспокоїться. Ті, хто вимагає цього в інтернеті, вони навіть не розуміють, що після цього вони не зможуть там писати свої пости. Насправді воєнний стан накладає ще багато табу, серед яких обмеження подорожей, введення комендантської години, вилучення транспорту для потреб армії, контроль мас-медіа, вилучення зброї, примусовий призов та головне – обмеження фінансової та військово-технічної допомоги з-за кордону. Треба розуміти, що війни тимчасові, а мирний час він більш тривалий. І треба мислити стратегічно. Тобто було б дуже образливо, якщо б Україна виграла ці війни, там відвоювала ці області, а потім розвалилися через економічний колапс. Колишній секретар РНБО Андрій Парубій каже, питання воєнного стану не на часі, бо у влади немає єдиного рішення з цього приводу. Хоча і визнає, в його запровадженні не лише недоліки. Ряд тих моментів, які передбачає воєнний стан, ми вже ввели і поступово вводимо. Навіть, як я говорив, створення військово-цивільних адміністрації. Щоб не вдаватися до жорстких заходів, Кабінет міністрів знайшов більш ліберальний вихід. Ухвалив постанову про запровадження на Донбасі режиму надзвичайної ситуації. Мета прийняття цих рішень – це повна координація діяльності всіх органів влади для забезпечення безпеки громадян і цивільного захисту населення. Такий режим значно підвищує координацію всіх органів влади і пришвидшує процес ухвалення рішень. Також передбачає інформування громадян про наявність ліків, харчування, техніки, передбачає навчання з цивільного захисту, наявність бомбосховищ. Також це означає, що у місцевих бюджетах в обов'язковому порядку повинні бути передбачені кошти на ліквідацію надзвичайних ситуацій, на забезпечення медикаментами і продуктами. Експерти кажуть, оскільки війна з Росією має гібридний характер, уряд застосував саме такий механізм. Введення надзвичайного стану і прийняття документу, як регламентують ці стани і ступінь їх напруженості, він є такою своєрідною гібридною відповіддю на ті загрози, виклики, що зараз повстали перед країною. Уже на найближчому засіданні депутати мають ухвалити ще й рішення про запровадження тимчасових військово-цивільних адміністрацій. Це значно посилить не лише роботу влади в Донецькій і Луганській областях, а й її взаємодію з Києвом. Наталка Прогор, Олексій Ідрісов, ТВА.
Сьогодні світ відзначає 70-ту річницю звільнення концтабору Аушвіц і вшановує пам'ять загиблих. Разом з делегаціями з 40 країн світу участь у меморіальних заходах у польському Освенцимі бере і президент України Петро Порошенко з дружиною. Утім, немає серед присутніх Володимира Путіна. А от разом з главою України до Польщі приїхали і свідки подій. Колишня ув'язнена концтабору Анастасія Гулей та учасник боїв за визволення в'язнів Микола Карпенко. Упродовж вечора учасники церемонії візьмуть участь у спільному молебні, а після цього із запаленими лампадками пройдуть так званим шляхом смерті, дорогою, якою йшли в'язні концтабору до крематорію, де їх спалювали. Вугілля на Трипільській ТЕС під Києвом залишилося максимум на місяць роботи. Усе воно з Південно-Африканської Республіки. І попри звинувачення Генпрокуратури, вугілля якісне і горить добре, запевняють на станції. Поповнити запаси можна із Донбасу, Африки або навіть Росії. Де збираються знайти дефіцитне паливо, розповість наш журналіст Андрій Засаднюк. Трипільська ТЕС уже не перший місяць працює на африканському вугіллі, а тому потрапила у скандал. Генпрокуратура звинуватила постачальника палива у закупках неякісного та надто дорогого вугілля. Мовляв, воно погано горить. Чуєте ось цей звук? Це в котли електростанції падає саме те африканське вугілля. Там воно повністю та без проблем згорає. Доказ – ось це. Це шлак. Він фактично тільки що з печі і ще навіть трошки гарячий. Таким чином ось це все, що залишається після вугілля. За вогнем постійно слідкують, аби температура була стабільною, а шлаки постійно виводилися. Тут усе як на конвеєрі. Нормально, говорить. Нормально. На станції визнають, імпортне вугілля і дійсно було непроектним, тобто, аби його спалити, довелося дещо змінити технологію. Утім, енергетики справилися і нині турбіни стабільно виробляють електрику. Індикатором нормального горіння вугілля є ця панель. Це бачите? От ось ця панель. Зелені стовпчики характеризують про те, що в котлі все окей, все нормально. Якщо в котлі починається плам'я там якимось чином мінятися, притухати, зелені стовпчики міняються на жовті. Утім, станція працює не на повну потужність. На всі енергоблоки вугілля не вистачає. Все обладнання готове. Три пилеугольних блока, один в резерві в холодному пилеугольний, і плюс ще один із газомазутних в резерві знаходиться. Остановлено тільки по причині відсутності достатньої кількості твердого топлива. Відтак, палива треба більше, і африканське підходить. Навіть попри звинувачення Генпрокуратури у низькій якості, переконують на станції. Самі прокурори поки що ситуацію не коментують. Спалювання цього вугілля навіть перебільшило наші сподівання щодо використання. Без ніяких обмежень його можна спалювати на котлах Трипільської ТЕС, не використовуючи при цьому дороге підсвіточне паливо, получивши при цьому хороші результати. Утім, Африка не єдине джерело палива. Можна використовувати і російське, і з Донбасу. Утім, вивезти вугілля із окупованих територій – проблема. А росіянам платити не хочуть, аби не спонсорувати агресора. Відтак, над джерелами поставок все ще думають. Але часу мало. Навіть за мінімальної роботи станції вугілля тут до кінця лютого. За цей час компанія-власник станції планує провести міжнародний тендер щодо закупівель палива. Адже після суперечок щодо якості вугілля попередній продавець із Південної Африки більше не хоче співпрацювати із Україною. Прийдуть не одна, а десяток компаній, які вони покажуть свої можливості і свою ціну. І, звичайно, що це буде не тільки африканське, це може бути і в'єтнамське вугілля, це може бути других країн. Головне, щоб це вугілля було за своїми показниками по якості, відповідало роботі нашого обладнання. Так, на станції очікують знайти найдешевше вугілля, аби таки врятувати українців від чергових відключень електрики. Андрій Засаднюк, Роман Климчук, ТВАЙ. Сказав, зробив. Столичний мер взявся виконувати передноворічну обіцянку – до весни навести лад з мафами. У Києві сьогодні вкотре зносили незаконні ларьки. Як відбувався демонтаж і скільки знесли, знає Аліна Ніколаєва.
План на день – зачистка Палацу України від незаконних ларьків. Хотіли демонтувати 10 яток. Процес почали ще з 6 ранку. Щоправда, роботи було небагато. Зняли тільки 4 мафи, ще стільки ж не дочекалися комунальників і втекли вночі самі. Одна споруда була демонтована прямо на виході зі станції метро. Три споруди були демонтовані вдоль вулиці Тельмана на пересіченні з Красноармійською. І також кілька сооружень, в тому числі кофемашини, уїхали з 20-метрової зони. Ще 2 кіоски лишились під питанням. Як пояснив голова департаменту з благоустрою столиці Дмитро Білоцерківець, вони подали заявки на пайову участь. Щоправда, виявилось, що документи одного з мафів наразі розглядаються, а от другому – відмовили. Бо навіть більше власники ятки про це знали. І ще з вечора заблокували підступ до свого мафа, аби комунальники не змогли його демонтувати. Якщо, як ви самі розумієте, є блокировка, то, відповідно, підприємець впевнений в тому, що у нього маф незаконний. Что еще, конечно, тяжело в данной ситуации, в такой, что ГАИ не имеет права эвакуировать транспортное средство. Та місцеві підприємці, що торгують поблизу станції метро Палац Україна, твердять, демонтаж – це відверта показуха столичної влади. Кажуть, наразі у місті немає прозорої схеми, як і де мають встановлюватись мафи. Принаймні, її їм ніхто не презентував. Відтак ставлять свої ларьки, де прийдеться. Для столичного підприємця Олексія це вже принципово. Він не приховує, що його ятка на колесах стоїть без документів. І додає, усі його колеги працюють так само. Якщо хочуть демонтувати або убрати цей бізнес, будь ласка, дайте альтернативу людям. Як вони можуть оформити ці документи? 2 роки вже документи, щоб ви знали, ніхто пусть вас не обманює, не видає документи на мафи. Навіть на цей маф, який вважається одним із законних, немає документу на даний момент. Чиновники виправдовуються, мовляв, і правда, раніше ніяких правил не було. Однак нині столична влада взялася за них серйозно. Кажуть, деяким підприємцям це не подобається, бо люди звикли працювати за правилом кабінетної домовленості. На сьогоднішній день у міській владі є чітке розуміння, як навести тут порядок. Просто деякі підприємці недовольні цією ситуацією. Чому? Тому що вони звикли вирішувати свої питання в кабінетах за якесь кількість грошей. Зараз такого немає. МАФ вважається законним, якщо не порушує правил 20-метрової зони, а також є на ортофотоплані, має всі необхідні документи або хоча б інформаційний талон. Крім того, власник споруди має справно платити пайову участь або принаймні подати заявку. Тут все законно? Тут, звісно, інформаційний талон, базові дані, власник, місце розташування, функціональне призначення, тип об'єкта, площа. І от таке нововведення від департаменту містобудування та архітектури, як отакий QR-код. Загалом за минулий рік у столиці демонтували майже 2000 нелегальних кіосків. Кличко ж обіцяв до весни зняти усі. За підрахунками департаменту благоустрою, їх у місті нині до 3000. Однак насправді ця цифра вдвічі більша, кажуть у відомстві, оскільки доки один демонтують, в іншому місті виростає вже 2. Робота йде повільно, бо мало техніки. Наразі комунальники працюють тільки 2 кранами. Відтак можуть зняти 7-8 мафів у день. Робота піде швидше, каже Білоцерківець, якщо депутати Київради дозволять направити частину грошей від пайової участі на закупівлю нової техніки. Аліна Ніколаєва, Антон Деркач, давай. Ось такі новини. Бережіть себе, своїх рідних і кожного дня робіть якомога більше для нашої спільної перемоги. Вечір на каналі ТВ продовжує В'ячеслава Футін. Він уже у цій студії. Славко, передаю ефірну естафету тобі. Що розповіш цікавого? Дякую, Колю. Розповім про переселенку з Донбасу, яка приїхала на Хмельниччину до родичів свого нареченого. Так-так захопилася застіллями, що не збагнула, як вбила коханого. Дивіться докладніше у випуску.